Українські любителі боксу вже зачекалися, коли Володимир Кличко поверне собі чемпіонські пояси. Він матиме шанс 29 квітня, коли на лондонському Вемблі боксуватиме з Джошуа. А поки найтитулованіший український боксер сучасності думає, як це зробити, нові українські герої рингу Усік і Ломаченко перемогами переписують боксерську історію. Тож скільки українців стануть чемпіонами світу у 2017-му? Відповідь на це запитання шукав Роман Сагай. 2017 року Україна матиме як мінімум трьох чемпіонів світу. Такий прогноз дав генеральний директор боксерської компанії K2 Promotions Олександр Красюк. На його думку, це точно будуть Володимир Кличко, Василь Ломаченко та Олександр Усик. До слова, Кличко-молодший днями взагалі заявив в інтерв'ю The Telegraph про активні виступи і в 50 років. Нині ж завершувати кар'єру Володимирові точно зарано, вважає Красюк. Я бачив Володимира вчора в Гамбурзі. У него бензин не закончился, отнюдь не закончился. И я бы сказал, что далеко не каждый молодой боксер обладает тем количеством бензина, которым обладает Володя сейчас. У него есть возможность последовательно, ну, по крайней мере, в течение 2-3 лет выступать успешно, действительно успешно, не просто там как-нибудь выступать, а выступать успешно на самому високому уровні. До компанії чемпіонів світу наступного року має усі шанси потрапити ще один учасник Олімпіади Денис Берінчик. Останній свій поєдинок на професійному ринзі проти іспанця Окуро сам Денис та його промоутер вдалим не називають. Утім, переможців не судять. У Дениса наразі 5 перемог у 5 боях на професійному ринзі. І схоже, що зупинятися Берінчик не збирається. Я, если честно, я готов выступать и 10, и 12 раундов, а так как скажет команда и скажет тренер, это уже будет зависеть уже многие нюансы другие. Мы не пойдем таким быстрым путем, как мы пошли с Усиком, но Путин, вектор у нас один и тот же. В следующем году Беринчик проведет еще несколько поединков и, может быть, к концу года уже будет штурмовать титул и с этим титулом будет выходить на позицию обязательного претендента. Промоутерська компанія K2 Promotions на 2017 рік має великі амбіції – провести щонайменше 5 поєдинків. Окрім цього, вже тривають активні переговори про підписання до рядів компанії нових імен, серед яких фігурує учасник Олімпіади в Ріо Дмитро Митрофанов. Ми зараз обговорюємо це питання і найближчим часом, після того, як у нас з'явиться конкретика, як ми погодимо з нашими партнерами план дій на 2017-2018 роки, я зможу брати на себе відповідальність вже по переговорах з боксерами. Тому Діма Митрофанов, так, він один із списку тих людей, з якими ми будемо вести діалог. Роман Сагай, Олексій Бережний, телеканал Київ.